ситуація на україно-польському кордоні розгортається, розгоряється. Не все нам подобається, чи, скажімо так, більшість того, що ми бачимо. Зокрема, там сьогодні знову розкрили ще один вагон з українським збіжжям, ріпаком розсипали. Що відбувається? Як українська влада вже почала вирішувати це питання? Ми знаємо, що вже почала. Нам розкаже Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, приєднується до нас, до нашого марафону, наскільки ми розуміємо, прямо з кордону. Пане Денисе, вітаємо вас. Бажаю вам здоров'я. Денис Анатолійович, скажіть, будь ласка, от президент Зеленський заявив, що українська делегація буде сьогодні на кордоні і з Польщею, щоб вирішити це питання товарообігу між країнами. Чи приїхали польські колеги туди? Ми сьогодні, звісно, дійсно знаходимося на пункті пропуску Криківець. Як і доручав президент України Володимир Зеленський, урядова делегація, велика група урядовців сьогодні була тут. Ми поспілкувалися з нашими водіями, ми приготували наші пропозиції для наших польських колег. На жаль, польські урядовці не приїхали, але ми публічно звернулись до них, дали наші пропозиції. Будемо продовжувати цю роботу. Ми знаходимося з ними на зв'язку. Зокрема, ми комунікуємо з прем'єр-міністром Дональдом Туском, що і він підтверджував. Міністри, кожен з міністрів на своєму рівні має комунікацію. Звичайно, сьогодні було би правильно зібратись разом і започаткувати таку цілодобову, щоденну роботу для того, щоб чим скоріше розв'язати кризу на кордоні між Україною і Польщею. Коли ви їхали туди на кордон, ви заявляли про чіткі кроки, прагматичний діалог, розумний компроміс. Ну, ось такі наміри. Скажіть, будь ласка, яку дорожню карту ви розробили в комунікації з польськими колегами далі? Що буде далі? Як будемо досягати консенсусу? Ми дійсно зробили пропозицію дуже просту, чітку, з 5 кроків. Крок номер 1 – це Україна погоджується з тими пропозиціями, які дала нам Європейська комісія щодо продовження безмитної торгівлі і запровадження певної верифікації на 3 групи товарів – це м'ясо, курки, яйця і, відповідно, цукор. Крім цього, Україною вже запроваджені обмеження на експорт з України 4 груп зернових, які діють уже 5 місяців. З 16 вересня була прийнята відповідна постанова. Тобто це той максимум, на який Україна готова погодитись в частині компромісів. Це перший крок, який ми прокомунікували нашим польським колегам, а також колегам з Єврокомісії. Другий крок – це негайно звернутися до Єврокомісії і чим скоріше розпочати скринінг відповідності нашого законодавства, також якості нашої агропродукції європейським вимогам, для того, щоб ми чим скоріше довели нашим європейським партнерам, що якість нашої продукції української відповідає вимогам всесвітньої торгової організації. Третій крок – це спільне звернення, яке ми запропонували зробити польським урядовцям до Єврокомісії щодо негайної заборони імпорту в Євросоюз з Російської Федерації, а також з Білорусі. Це шокуючі дані, які ми отримали від європейської статистики. В 2022 році фактично Росія імпортувала в Європейський Союз 4,9 мільйона тонн, зараз більше, ніж 5,1 мільйона тонн. Тобто під час повномасштабної війни, під час запровадження санкцій, надходження в Євросоюз з Росії і з Білорусі зростають. І, відповідно, Росія заробляє сотні мільйонів, навіть мільярди доларів на експорті харчування, продуктів харчування, зерна до Європейського Союзу. Тобто це та ніша, де польські фермери можуть отримати якраз додаткові можливості. Наступний крок – це наша спільна з поляками робота з Єврокомісією щодо запровадження спільного контролю на пунктах пропуску. І у нас є дуже добрий прецедент з румунською стороною. У нас працює спільний контроль, а також працює обмін базами даних. Для того, щоб уникнути маніпуляцій щодо цифр, вартості, щодо статистики різної, якою користуються. І п'ятий крок, ми його фактично сьогодні зробили. Одночасно з польською стороною прем'єр-міністр Дональд Туск заявив про визначення
пунктів пропуску і залізничних підходів до наших кордонів об'єктами критичної інфраструктури. Сьогодні наш уряд на виїзному засіданні у Львівській області прийняв аналогічне рішення. Ми визнаємо наші пункти пропуску, відносимо їх до об'єктів критичної інфраструктури. Це спільне рішення для того, щоб якісніше управляти ситуацією в пунктах пропуску, а також на під'їздах до пунктів пропуску. Важливо також утворити спільний штаб, те, що ми запропонували нашому польському колезі, нашому уряду польському і Європейській комісії. Спільний тристоронній штаб, Європейська комісія, поляки, ми, українці. І штаб має працювати цілодобово, 24/7, для того, щоб якомога скоріше вирішити ситуацію. Штаб мають очолювати співголови, міністри аграрної політики України і Польщі, а також мають входити аграрні асоціації обидвох країн, для того, щоб знайти і затвердити всі можливі компромісні рішення і дійсно прийняти всі важливі речі щодо і російського експорту в Європі, щодо спільних контролів і інші кроки. Дуже важливо, що ми поспілкувалися сьогодні з водіями, які і виїжджають з України, які в'їжджають в Україну. Задали питання, скільки днів, як відбувається очікування. На польській стороні водії очікують від 7 до 10 днів. Насправді це важкий такий час очікування для водіїв, це втрати для бізнесу. З нашої сторони електронна черга. Очікування також, на жаль, через те, що обмежений пропуск польською стороною складає від 7 до 9 днів, але очікування на кордоні незначне. Від 10 до 16 годин, розповіли нам водії, це завдяки електронній черзі, задали питання, чи добре працює. Всі позитивні відповіді. Ми, звісно ж, будемо пропонувати нашим європейським колегам, польській стороні, запроваджувати на їх стороні також електронну чергу. Сучасний діджитальний інструмент, надзвичайно важлива, велика реформа з нашої сторони, яка допомагає водіям почувати себе спокійніше, не стояти на морозі на дорогах тижнями, і бізнесу допомагає економити кошти, відповідно, і на пальному, і на простоях авто. Тому от такий простий план, чіткий, ми його публічно прокомунікували, і, звісно ж, він буде втілений в відповідні урядові доручення, у відповідні ноти нашого Міністерства закордонних справ. Ми тут на кордоні провели відповідну нараду, всі доручення роздані, робота триває, вона і не зупинялась, але зараз ми будемо її посилювати і більше комунікувати з Єврокомісією і з Польщею. Важливі моменти. Ми також будемо просити Єврокомісію продовжити, і ми наполягаємо на цьому, продовжити безмитну торгівлю, так званий наш торговий безвіз на наступні роки. Більше того, ми хочемо внести і зробити це частиною нашої угоди про асоціацію, для того, щоб закріпити це уже аж до моменту вступу в наш Євросоюз, для того, щоб ми кожного року не стикались з цією проблематикою. Пан Денисе, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви сьогодні працювали не тільки з нашими польськими колегами, а, зокрема, говорили про ситуацію на кордоні з Угорщиною. Нібито один КПП має бути розширений, один відкрити новий. Наскільки, принаймні, поки оця дуже неприємна така суперечка, яку вже дехто називає торговою війною, поки вона триватиме, ми зможемо зменшити транзит через Польщу, наскільки ми можемо убезпечити свої товари. І те, що ви розказували, це про, знаєте, про конструктивні речі. Але, на жаль, ця вся ситуація обростає такими речами неприємними, як висипання зерна. Зараз почали там запускати сирени поляки, так тролячи українців, не дуже приємно. Наскільки ситуація на кордоні гостра, чи вдається стишувати градус у цієї напруги? Хочу сказати, що влада Польщі діє адекватно до ситуації. Поляки мають право на мирний протест, але, звичайно, коли протест переходить в злочини, таких злочинців польська поліція заарештовує. Сьогодні вже винесено перше рішення суду. Відповідний порушник буде засуджений. Мені здається, термін до 5 років. Відповідно, всі ці моменти по розсипанню зерна нами фіксуються. Міністр внутрішніх справ наш на контакті з польським. Всі ці злочини, які відбулись, вони зафіксовані. По них порушені відповідні кримінальні справи. Ми впевнені, по них будуть вироки. І всі порушники будуть покарані. Стосовно першої частини вашого питання, ми дійсно сьогодні прийняли урядові рішення щодо розширення одного з пунктів пропуску з угорською стороною на проїзд
порожнього вантажного транспорту, а також на проїзд вантажного транспорту вагою до 7,5 тонн, відповідно, з вантажами. І плюс ми відкрили новий пункт пропуску на проїзд легкового автотранспорту, що допоможе розвантажити служби на тих пунктах, де відповідно йдуть комерційні вантажі. Це важливий момент. Крім співпраці з угорською стороною, ми також надзвичайно продуктивно співпрацюємо з румунськими партнерами. Два нових пункти пропуску відкриті, уже були в минулого року. Ми, крім цього, розширюємо залізничне сполучення з румунською стороною. Вони будують залізницю до порту Констанца. Ми надзвичайно продуктивно співпрацюємо з Молдовою. Також відкрили пункти пропуску для залізничного сполучення, автомобільного сполучення через Молдову транзитом на Румунію і на Європейський Союз. Тобто ми не стоїмо на місці, працюємо зі всіма партнерами, розширюємо спроможності Дунайського коридору. У нас 88% нашого експорту, зокрема аграрного, йде через Чорноморський зерновий коридор, який зараз повноцінно також запрацював, дав альтернативу. Тому насправді лише 5% нашого аграрного експорту сьогодні рухається через польський кордон. На жаль, рухається з затримками. Польська сторона дійсно пропускає на деяких пунктах пропуску по одній машині в годину. Це якраз та проблематика, яку ми будемо розв'язувати з польським урядом на базі тристороннього штабу, з Єврокомісією. Сподіватися, що наші збройні вантажівки там не стоять в черзі і поляки їм не перекривають шляхи. Не вимагаємо коментаря на цю тему. Я прокоментую дуже швидко. Прокоментую. Насправді рішення про визнання пунктів пропуску з польської сторони і з української об'єктами критичної інфраструктури, власне, було пов'язано з тим, що зброя, продукти подвійного призначення, ми туди відносимо ще й пальне, ми туди відносимо гуманітарну допомогу, мають рухатись безперешкодно. Станом на сьогодні ми не зафіксували жодного затримки або жодного порушення по відношенню до такого типу вантажів, але ми будемо особливою увагою це контролювати. Країна в війні, і це перший пріоритет, ці вантажі завозити в Україну. На сьогодні таких порушень немає, ми з поляками дуже тісно співпрацюємо, щоб навіть не було змоги такі порушення робити. Дякую. Це було важливе зауваження. Сподіваюся, що українці і поляки знайдуть той розумний компроміс, по який ви сьогодні їхали на українсько-польський кордон. Прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, за що ми йому дуже вдячні. Дякуємо. Спасибі, пане Денисе.